Допомога територіальній обороні, бійцям ЗСУ та всім тим, хто цього потребує. Саме цим наразі займається благодійний фонд «Пам'ять і любов». Перших днів війни організація долучилася до допомоги потребуючим. Збирають та відправляють допомогу точково. Ми допомагаємо всім, хто потребує. Основна наша діяльність була – це гуманітарна допомога. Це їжа, це памперси, харчування. Це на початку дуже-дуже багато було, дуже заявок було. Потім, коли достатньо, так сказати, помощі стало приходити, то слідуючий крок, це було вже більш ми робили акцент на військових, тому що цим людям більш треба допомога, тому що їм там зовсім не солодко, і їм треба допомога нас в тилу, і це зараз у нас якби основне. Тут формують списки потреб, та за ними збирають допомогу. Це і продукти, засоби гігієни та медикаменти. Пакунки укомплектовують в залежності від потреб та заявлених предметів. Ми, як офіційна організація, пишемо заявки, листи, що нам потрібна така допомога. Откуда, да, кажуть, на откуда ми її беремо? Тобто на офіційні фонди приходять заявки від людей, від штабів, від частин, від рот. Тобто хто потребує, пишеться лист о тому, що така частина, або такий штаб, там, або в території, де там нема світла, пишуть лист. В них є все одно старший хтось, да, хто відповідає за цю допомогу, яку вони получають. Ми таким образом формуємо заявку і відправляємо, саме у нас основне, ми відправляємо точечно, щоб воно дійшло до пункту назначення. Основну увагу наразі зосередили на допомогу військовим, зокрема територіальній обороні. Потреби саме цих людей вдовольнити найважливіше, адже вони бережуть наш спокій щодня. Заявки хлопці відправляють, котрі там уже 2 місяці, це одна заявка. Хлопці, які, наприклад, недавно, це друга заявка. Тобто от трусів до автомобіля. Також тут формують аптечки, аби захисники мали все необхідне. У нас є невеликий склад, де ми формуємо хлопцям аптечки. На цьому складі у нас в основному це медикаменти. Підписуємо ліки хлопцям, для того, щоб вони знали, якщо їм щось потрібно, вони поникають. Наразі українці об'єднані як ніколи раніше. Саме спільні зусилля і допоможуть нам перемогти. Я хочу сказати дякую людям, які долучаються. Це благодійні фонди. Дуже нам допомагає церква «Істина». Коли б ми щось не попросили, і якщо у них є, вони завжди нам допомагають. Допомагають європейські партнери. Я хочу всім сказати дякую, тому що без них ми б не змогли б триматися. Так що всім дякую. Долучитися до допомоги може кожен охочий. Підтримати наших захисників ви можете в будь-який спосіб. Найбільше наразі тут потребують коштів, аби закупити для військовослужбовців все необхідне. Кошти ви можете надсилати за реквізитами, що зараз бачите на екрані. Вклад кожного з нас зараз є неоціненним. Разом ми сильні і обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!